находили там тетради, там, в том году там уже даже здесь дети жили, ну, отдыхали. Ну, и вот сейчас уже видите, что здесь творится. От лагеря ничего не осталось. Просто одни стены и все. Детей жалко, молодых хлопцев жалко. Всегда мне больно было дивиться на блокпостах, как молодые девчата стояли, хлопцы. Потому что они гинут, а они не оставили после себя следа. До речи, моему сыну сегодня день рождения. Меньшому. Він контужений, тільки прийшов за то. Ну так трошки страшно стало, коли міни почали падати. Дуже близько. Одна так півтора метра від бліндажа. Всіх порозкидало, вуха заклало. Там, секунд 10 таки лежали, не знали, що навіть сталося. Ну а потім так, все затягується. Ну все, 4 години і все закінчилось. Покажи відос. Пройшло як 10 хвилин. Нет, равнодушие. Им все равно. Война идет здесь, у них войны нет. Я не говорю о волонтерах, там, о переживающих, о семьях, а просто о всех остальных. У них войны нет. Им нужно это понять, просто что она все-таки идет. И она еще не закончилась и заканчиваться не собирается. И враг есть, враг внешний. Бороться с ним везде, не только здесь. Нужно везде. Тогда будет победа. Я и уезжал, всем сказал, что мы живем, и я в том числе ради тех хлопцев, что погибли. Вот что я вам могу сказать. Мой позывной сенсей. Это дали ребята. Ну, кому-то надо воспитывать пацанов. Учить их. Я думаю, день-два, и эта машина будет на передовой. Я попал в Азов. С ноября месяца занимаюсь волонтерством по ремонту боевой техники в разных частях. После того, как меня попросили, у ребят были проблемы в танковой роте с танком, я приехал, решил эту проблему, в этой роте и остался. Поэтому я считаю, что я на своем месте, помогаю ребятам, учу их. Человека не заставишь. Не вынудишь. Он должен помогать, это должно идти от чистого сердца. Это помощь. Все беды у наших мужиков от байдужих людей. Если они считают, что их это не стосується, то ну, у меня для них погані новини. Рано или поздно это будет стосуватись каждого. Тут не потрібно всем воювати. Воювати є кому. Є люди, які не можуть в силу різних причин допомагати, підтримувати. Вірити в нас, що ми робимо спільну справу, робимо її з надією на майбутнє, заради майбутнього. Є люди, які в різних умовах, під дощем, в снігу, фроголодь, захищають нашу країну. Хтось захищає, а хтось просто відпочиває і навіть не замислюється над цим. Вся країна, всі люди повинні розуміти, що йде війна. Людина в Україні, яка живе, вона не є потрібна, вона зобов'язана розуміти те, що вона живе в країні, яку захватив окупант, скажімо, порушили кордони, палять землю, вбивають людей і йдуть далі, вони не зупиняться, бо це є бандити. Ну, просто ці люди не розуміють, що в один прекрасний момент може сім'ї не стати, або просто роботи не стати, або голод почнеться. В общем, короче, эти все мальчики, которые здесь, это просто наши дети. Мы за ними скучаем, мы их любим. Он сегодня приходит утром, может поесть манной каши, а больше я могу его не увидеть. И кто мне будет говорить, что эти ребята каратели? Наши каратели любят манную кашу. Наши каратели любят сладкий творожок. Они любят торты и булочки. Они любят сладенькое и хотят чувствовать себя как дома. Вот в чем вся проблема. Доброе утро, приятного аппетита. Сразу приехали как волонтеры, но потом начали работать здесь поварами. Просто сюда они приходят, на кухню к нам. У них такая как отдушина, и они да, как приходят домой. Если кто-то этого не понимает, допустим, вот ты приезжаешь, где-то сидят люди, отдыхают там в кафе, ходят по магазинам. Они не понимают, что рядом с ними где-то идет война, идут военные действия, что эти мальчики
Они дети. Вне зависимости, сколько им лет, они дети. У них у каждого есть мама, папа, семья, там, жены, дети. И каждый хочет домой, и каждый хочет, чтобы был мир и покой. Все, больше они ничего не хотят, эти дети. Они хотят, чтобы нигде ничего не взрывалось, чтобы видеть, чтобы их семьи спали спокойно. Вот и все. Ну а що видумувати козаків, якщо козаки рядом? Понимаешь? Малюванням це я давно займаюся і трохи в цьому ділі ну, щось і приуспів. І все наша позиція там, в районі Гранітного, там де наш пост, далі там село, де, яке окупували російські війська. Ну, це козак відбуває покарання, так як у нас зараз на Соляні за свої якісь проступки. От, прикований цепом до дрючка, сидить, рукав порваний, куре люльку і думає, от що це вчора це було. Прикували його за дібош. Це ось теж ось портрет побратима. Теж от я не видумую з голови якісь суміжні образи, беру конкретних людей, які зараз. От. Тому що кожні 100 років має хтось іти воювати проти цієї орди. Я думаю, що ну, от Запад нам поможе. Кріпіться, заграниця з нами. От. Вони глибоко стурбовані, все буде хорошо. Та все буде добре. Треба робити свою справу. Воювати – значить воювати. Не треба ждати якихось, ой, нас б'ють, що робити. Значить так, будемо воювати. Сили є, все буде нормально. А ви ще наражаєте, якщо що. Раніше ми вивозили людей, потім ми просто були так всім, ким угодно може бути. Ти цим живеш всі 24 часа в сутки. Нету у тебя личного времени, нету свободного времени. Одні мысли только об одном, и так вот на протяжении года. Начиналось все с того, что мы ездили вообще туда, куда просят. Вот позвонили, позвали, мы приехали. Если позвали во второй раз, мы приехали и во второй, и в третий, и четвертый. У нас говорят, что эту войну на самом деле выиграем не мы, а тем, кто выиграет, небайдужі люди. Огромное им спасибо. Храни Господь таких людей. И получается яркая такая вот граница, проходящая между нами и теми людьми, которые живут обычной жизнью. Они вправе жить обычной жизнью, а мы вправе там жить вот той жизнью, которую мы выбрали. Но для нас очень тяжело воспринимать, там, допустим, было летом, когда мы приезжали из зоны АТО, мы видим вот это вот все, и когда ты приезжаешь в Харьков, а там люди просто возвращаются с пляжа или откуда-то где-то сидят в кафе, ну, в голове не укладывалось, вот вообще вот все как-то вот резко, тяжело как-то было. До нас приїжджали волонтери з Івано-Франківської області, привезли малюнки дитячі. І там був один лист від дівчинки Олесі з 2 А-класу Делятинської школи. Там не було листа, не було нічого, але в конверті лежало 10 гривень. І написано «Для бійців АТО». Цей конверт нерозпечатаний ми прикріпили в нашій столовій і написали «Наш талісман». І так на нього дивимося і розуміємо, навіщо ми тут, навіщо ми воюємо. Раді наших дітей, раді наших сімей, раді нашого майбутнього. Приходять люди різної, навіть різного віку. Пацани по 18 років, по 19. Приходять мужчини, взрослі, 55, навіть 60 років. И говорит, могу ли я быть полезен чем-то в войне. Любому человеку, который готов помочь, найдется применение. Мы ценим, любим и понимаем патриотов.
позивний корінь. Закинув п'ятий курс і поїхав сюди. У мене немає прав. У мене просто є досвід керування автомобілем. В один момент просто треба було водія сісти за руль і поїхати. Сів і поїхав, зрозуміло, що можу їздити в будь-яких умовах, так і сталося. Я перший раз боявся їхати на бойове завдання, коли тільки приїхав сюди, мені було лячно. Після того, як я успішно звідси виїхав під мінами бомбіжками на своєму джипі, я зрозумів, що не такі страшні вовки, як його малюють. Це для того, щоб такі розрухи, як ми бачимо ззаду, не були в мене вдома. В принципі, на війні кожні руки є на ціну золота. Чи ти простий механік, чи ти простий водій, чи ти простий відеомонтер, чи ти просто будівельник. Ну, кожна людина має свої функції, які вона виконує. Не бути байдужими. Просто сидеть и ждать, что будет хорошо, наступит мир, и ничего не делать, но так не будет. Приїдемо на ротацію, все буде добре. Побачимо свої сім'ї. Скучили дуже. Помню три рисунки из Житомирской области от Степаненко Андрея, ученика 3 класса. Спасибо большое, Андрюша, если ты видишь это. Это было очень умное письмо, несмотря на то, что мальчик очень маленький, до 10 лет. Там было написано пожелание о том, чтобы все возвращались живыми, целыми, здоровыми, чтобы все были полностью свободный, и он верит в единство Украины, что она будет свободная. И когда ты чувствуешь поддержку таких детей, граждан Украины, то можно тут стоять вечно. Но мы не собираемся тут стоять вечно. Мы скоро пойдем вперед и повернем себе свои кордоны. Просто хай поддерживают нас, поддерживают даже морально. Передають там привіт, присилають картинки нам, листи різні. Нам приємно, це вже підтримка. Це дуже велика підтримка, вона піднімає нам дух. І ми знаємо, за що ми боремося і за кого ми боремося. Є люди, звісно, які зараз стараються бути, знаєте, третьою стороною конфлікту в Україні, що закрити очі на це все, да я пересижу. Ти не пересидиш. Воно так і так тебе затроне, як не крути, воно затроне твоїх дітей. Може в майбутньому, тому зараз тобі треба боротися з цим. Боротися з цією корупцією, допомагати нам. Якщо не зброєю в руках, так бути волонтером. Не вірте, що у нас є якісь союзники або хто завгодно в цьому світі, хто зробить щось за нас. В нас є внутрішні сили, ми можемо перемогти і можемо побудувати кращу, сильнішу, вільнішу країну. І буде зроблено або це, або ми програємо все і перестанемо існувати і як держава, і як нація. Вибір невеликий. Вірте в себе, вірте в перемогу, об'єднуйтесь, все буде добре.